показую. У колесі ось. Ну, хай не витягуйте. А ми наоборот витягуємо. Не треба. А якщо воно не пробило, воно могло б так зайти потім. Витягуй. Ласкавуці треба. Сколько, ми не рискуй. А при чому, гай, рискуй, не рискуй, блядь. Ну а так ти... сьогодні, так завтра треба витягувати. Воно могло б так і не пробити. Так, вийшли за це? Давай, пластовку. Так, поїхали. А ти куди? Додому. Ти на Чернігів їдеш? Так. Ну, піздець. Не одламай же. Подивись, в яку сторону, блядь, він цього зайшов. Що, ні? На. Буде сейчас. Не буде. Буде. Ні, не буде. Ні. Нормально. Вон не те, вон мов не пробити.